Отже, ми знаходимося в офісі компанії SoftServe у Львові в Україні. Сьогодні 27 жовтня 2025 року. Готові? Так. Зараз, у 2025 році, ми розуміємо, що ці двері стали символом. 4 роки тому людина, яка змінила індустрію Data Science, зайшла саме в ці двері. Це не ті двері. Не ті двері? Так. А де ті? Тоді у 2021-му у нас був ремонт в офісі, то ми й переробили ті двері. А на що? На скульптуру. Саме в ці двері зайшов наш головний герой. 4 роки тому стався бум у напрямку Data Science. І у вас вже тоді були Data Science експерти в Україні, США, Болгарії та Польщі. Але ви продовжували шукати нових. Так. Ми з командою вирішили досить складні аналітичні задачі. 2021 був складний рік. Ті часи кількість даних досягла таких масштабів, що обробити їх силами одного комп'ютера було просто неможливо. 2021 рік – це була революція даних. Дані про контент, контент про контент, дані про дані. Ось в таких умовах SoftServe і шукав працівників. Потреба у спеціалістах Data Science зросте швидше, ніж потреба будь-якій іншій професії. Отже, тоді, у 2021 році, ваша команда працювала не лише з ML, CV, NLP, а й активно використовувала MLOps-концепт і клаудні технології. Так. І ви запрошували до себе найсильніших кандидатів цих напрямків. Так. І тоді ви знайшли того, хто здійснив революцію в даних. Так. Як би я описав цю людину? First impressions. Or an introvert, sometimes an extrovert, both at the same time, I guess. Це домашнє робоче місце цієї людини. Людини, чиї ідеї змінили індустрію Data Science у далекому 2021 році. А чому не видно імені? Ми цінуємо приватність, тому не афішуємо ім'я. А це чоловік чи жінка? Не можу вам сказати. А в чому полягала ідея цієї людини? А це комерційна таємниця. Знає, як працювати з даними та як їх витягти оптимізовано. Наші думки йдуть паралельно в одну сторону. Розуміється в тому, що робить. Вміє слухати та прислухатись. Ось тут наш герой іноді спав. Ось кікер, за яким так любив грати наш герой. А ось його улюблений футболіст. А ось його улюблений м'яч. Це ручка, якою писав наш герой. Коридор, по якому ходив ліфт поверх. Отже, ця людина допомогла вашій компанії зробити прорив, революцію в Data Science. Так. І зараз, у 2025 році, так, ви хочете найняти працівників у департамент Data Science у 2021 році. Так. Тобто у вас є технологія розміщення оголошення в минулому. Тобто зараз я можу звернутися до людей, які живуть у 2021 році, і закликати їх подавати свої резюме в департамент Data Science? Так. І хтось із тих, хто подасть резюме, і є тією людиною, про яку ми зараз знімаємо це відео? Так. Якщо ви дивитесь нас у 2021 році, то подавайте ваше резюме в департамент Data Science компанії SoftServe. Це я вам кажу з 2025 року. Так?